хто зараз у нас робить другий нуль. Ну і стійці. Прекрасна робота українки, 5 з 5. Юлія Джима одна з небагатьох, хто зараз у нас робить другий нуль. Ну і знову ж таки, покраще, так, як і Олена Підгрушна, зараз Юлія Джима своє місце при виході з другого кола. Однозначно лідеркою у нас тим часом буде Ліза Тереза Гаузер. Другий нуль і для австрійки. Уже ми говорили, так, про Лізу Терезу Гаузер у контексті її хороших результатів у січні. Нуль для Олени Підгрушної. Закриває вона зараз 5 з 5. Юлія Джима уже теж на вогневому рубежі, як і Ліза Тереза Гаузер. Ліза Тереза Гаузер, наприклад, бачимо, що стала в спину за Лізою Терезою Гаузер Олена Підгрушна, і разом вони наближаються до вогневого рубежу. А це означає, друзі, що у нас розпочинається така трихвилинка українського біатлону. Олена Підгрушна, за нею Юлія Джима, за нею Валентина Семеренко. Усі вони приходитимуть на вогневий рубіж. Ну і також дивимося за роботою Лізи Терези Гаузер, для якої остання стрільба і ще один з ключових моментів цієї гонки. Гаузер 5 з 5, Юлія Джима та Олена Підгрушна на вогневих рубежах. Шевельє Буше, летить буквально зараз Ліза Тереза Гаузер. У січні не зупинити цю біатлоністку, просто перший, можливо, це буде перша перемога у кар'єрі для австрійської біатлоністки. У неї вже хвилина переваги над Анеїс Шевельє Буше. Ну і, ніж майже усі інші біатлоністки, ведуть тренери Юлію, безперечно, по дистанції. 300 метрів залишилось Юлії Джимі до фінішу. 41 секунда відставання, 20 секунд переваги над Анеїс Шевельє-Буше. Ну і вже давайте після фінішу будемо дивитись, хто там з пізніх стартових номерів може посунути Юлію Джиму. У нас фінішує Ліза Тереза Гаузер. Ще 4 секунди вона виграла у Шевельє-Буше на останніх 300 метрах. Однозначно італійські режисери нам покажуть фініш Юлії Джими. Ми всі будемо зараз за ним стежити. Яке ж відставання буде у української біатлоністки на фініші? Щаслива Ліза Тереза Гаузер, розуміє, вона з цього біатлону у цьому сезоні. Нам же очевидно показують Лізу Терезу Гаузер, яка буквально виглядає так, наче вона щойно не пробігла 15. Друзі, дивіться, наскільки приємно дивитися на такий фінішний протокол. Юлія Джима, друге місце на фініші. Проміжний, так, фінішний протокол. Тільки Україна здобула перший подіум загалом. Це була чоловіча естафета на етапі Кубка IBU. Зусиллями Руслана Бригадира, Андрія Доценка, Тараса Лесюка та Богдана Цимбала українці фінішували другими. Катерина Бех учора здобула бронзу в короткій індивідуальній гонці. Ось Юлія Джима близька зараз, по-справжньому близька до другого місця у жіночій індивідуальній гонці на етапі Кубка світу в Андгольці. Андгольці з німецького Оберхофу ми вже поїхали на минулих вихідних. Приїхали от в італійський Андгольц, де перша ж гонка подарувала такі, справді, позитивні емоції для українського біатлону, для українських вболівальників і для Юлії Джими безпосередньо. Зараз нам показують Лізу Терезу Гаузер, яка близька до своєї першої перемоги у кар'єрі. В феноменальній формі зараз перебуває австрійська біатлоністка. Ну, але нам важливіше те, що Юлія Джима зараз близька до другого місця. Все ще щось може так змінитися. Хоча я не бачу взагалі нікого, хто б міг покращити зараз час українки. Росіянка Євгенія Павлова, у неї проміжне шосте місце. Також на цю квоту претендуватиме Ларіса Кукліна, ще одна росіянка, у неї 13-те місце. І Ванеса Гінц, яка на 11-му місці. Тобто поки що в Олени Підгрушної зараз п'ятий найкращий час, ось той необхідний, який потрібен для кваліфікації у Мастарт. Але не забувайте, що на колі у нас ще Анна Мака, полька, також Дайген теж, німецька біатлоністка, які от справді можуть зараз змінити, і Коломбо, француженка, які можуть зараз змінити ситуацію і відсунути Олену Підгрушну трохи
Марта Олсбюройзленд та Тіріл Еков. І от була між ними не така велика різниця. Марта Олсбюройзленд, ми мали з вами змогу подивитися у прямому ефірі церемонію нагородження цієї гонки. І відповідно закриває цю індивідуальну гонку. Знову і знову нам показують фінішний протокол. Ліза Терезагаузер, перше місце, Юлія Джима, Україна, друга позиція, срібна медаль для збірної України, перша нагорода у цьому біатлонному сезоні на етапах Кубка світу. А перемогла, перша перемога у кар'єрі сьогодні у нас у Лізи Терезагаузер. Так, в Обергофі вона тричі піднімалася на третє місце. Ну і відповідно зараз вона у нас на першому місці, вперше у кар'єрі. Я зразу прошу, перепрошую, так, трохи я все-таки не математика, не найбільший математик. І відповідно Юлія Джима, бачу я, що оновилася у нас уже ситуація у загальному заліку Кубка світу. Юлія Джима піднялася на 24 місце. Ну і це... Міронова у топ-25. Ну і зараз той момент, на який ми всі з вами чекали. Церемонія нагородження. Юлія Джима. Ось і українська біатлоністка сьогодні на подіумі. Перший подіум, вкотре нагадаю, адже це справді важлива подія для українського біатлону. Востаннє підіймалися українки або українці на подіум на етапах Кубка світу ще минулого сезону у Нове місто, чоловіча естафета. Пам'ятаємо, наскільки тоді історичним було досягнення, друге місце збірної України. Приблизно таке ж історичне, як зараз для Лізи Терезагаузер, її перша перемога у кар'єрі. Одна з рідкісних перемог для австрійського жіночого біатлону. Ми бачили, що ледь стримувала емоції, ледь не плакала Ліза Терезагаузер в своєму інтерв'ю після гонки. От вона зараз 43 секунди виграла у Юлії Джими та здобула перемогу у сьогоднішній гонці. Юлія Джима на другому місці. Такий смолток зараз відбувається між Юлією Джимою та Лізою Терезою Гаузер. Дві переможниці, так, переможниця та друге місце у сьогоднішній гонці спілкуються між собою, розмовляють там вони про те, що стартували. Вони також, Юлія Джима нагадує зараз Лізі Терезі Гаузер, що і в Контіолахті на першому етапі Кубка світу стартували вони також поруч. Тоді Юлія Джима розпочала гонку під 19-м стартовим номером. От зараз хочу знайти, на якій ж позиції Загаузер. Вона була 21-ю. Сміялися зараз дівчата, зрозумів я, чому так. І тоді в Контіолахті, і зараз в Анхольці стартувала Ліза Терезагаузер за хвилину після Юлії Джими. І тоді, і зараз вони на фініші, все-таки Ліза Терезагаузер випередила українку, але цього разу значно приємніше. Ліза Терезагаузер перша, Юлія друга. Розпочинається у нас церемонія нагородження. Ну і ось ті, хто ще не бачив церемонії нагородження у цьому сезоні, рекомендую проглянути. Так, це такий нова реальність в епоху пандемії. Незвично, так, бачити
Порожні трибуни і ніхто не вітає так голосно, але біатлоністки та й організатори створюють самі ось цей шум, як тільки можуть. Ліза Терезагаузер, перша перемога у кар'єрі для австрійської біатлоністки. Бачимо, як вітається вона з іншими біатлоністками, постукується чоботами. Це от є зараз два. Щаслива австрійська біатлоністка. Є от зараз два, так, у нас формати для привітань на подіумі. Або стукнутися кулачками, які, безперечно, мають бути в рукавицях, або стукнутися чоботами. Ось такою була ця гонка для нас. Приємний кадр на фініші. Юлія Джима, п'єдестал пошани, ця квіткова церемонія, ця церемонія нагородження була за участі України.